Пане Владиславе, на Луганщині зараз тривають досить важкі бої в напрямку Кремінної. Наскільки, за вашу інформацію, або те, що ви можете самі побачити і проаналізувати, от наскільки там складно з одного боку оборонятися, а з іншого боку наступати? Тобто ось ця лісиста місцевість, в чому її специфіка? Справа в тому, що в районі Кремінної діють підрозділи 76-ї повітряно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації. Вона за визначенням є елітарною, тобто найкращі засоби, які Путін має у себе на власному війську, він відправляє найбільш важливі для нього ділянки фронту. Цього разу це напрямок на Куп'янськ, напрямок на Ліман. Саме там, поблизу Кремінної, зараз вирішується доля майбутнього правого флангу російського наступу. Але ж очевидно, що ведення боїв у сільській місцевості, вона має свої певні особливості. І інформацію, яку ми ще менше дня за три тому назад почули від українського генерального штабу, мовляв, російська рота мотострілецька за підтримки танкової роти пішла у наступ в районі лісу Кремінної, і дуже швидко перетворилося на добрих російських. Тобто танки були знищені, а російські вояки, ті, хто не встигли втекти, вони були всі знищені українськими силами оборони. Специфіка бойових дій у лісі, вона досить яскраво виражена в тому, що ворог, який наступає, не дуже добре знається, що розташувати позицію українських оборонців, відповідно, діє на свій страх та ризик, внаслідок чого на себе відповідно хвилину втрати. Знову ж таки, мартиролог російських втрат перевищив позначку 147 тисяч. Це свідчить про те, що росіяни, незважаючи на те, що мають численну перевагу в особовому складі, тим не менш ця численна перевага не є класною, кваліфікованою перевагою, адже в основному в бойових порядках російські чмобики, які не надто навчені, не дуже добре забезпечені, відповідно не мають змоги берегти себе під час пекельних бойових дій. Тому, зважаючи на той факт, що фактично на всій лінії східної ділянки російсько-українського фронту тривають зараз активні бойові дії, але в цьому контексті я дуже уважно дивлюся саме на перебіг подій в районі Кремінної. Бо Путіну вкрай важливо закріпитися на правому флангі для того, щоб створити передумови для подальшого російського наступу, бо задачі, згідно з якими до кінця березня цього року путінська армія має вийти на адмінкордон Донецької та Луганської області, ще й досі залишаються актуальними. До речі, також з приводу лісів і лісистої місцевості, не секрет, що в Україні створено кілька єгерських бригад, які спеціалізуються саме на роботі в таких місцевостях, як ліс. Що ви можете про це сказати? Наскільки ці єгерські бригади вже встигли показати себе в боях? Наскільки вони дійсно ефективні в лісах? 31-ша окрема єгерська бригада вже досить тривалий час виконує завдання на різних ділянках фронту. Так, специфіка їх підготовки полягає в тому, що вони в першу чергу мали б діяти саме в лісистій місцевості, але не завжди відповідно до планів генерального штабу цей підрозділ використовувався саме на такій місцевості, на різних ділянках фронту, я підкреслюю, вона вже застосовувалась. Крім того, було створено останнім часом ще декілька бригад з нуля, деякі з них зараз виконують завдання на території північних областей нашої країни, працюють щодо питань прикриття державного кордону між Білорусією та Україною. Певен в тому, що фахівці, відповідна специфіка навчальної бойової підготовки спрямована саме на те, щоб наші фахівці діяли в тих умовах з максимальною ефективністю. Ну і очевидно, що коли час від часу ми чуємо заяву, мовляв, ось українська армія перетне державний кордон і буде рушити в глибину Республіки Білорусь, аж до Мінська, ну все це повна маячня. Українська армія діє в такий спосіб, щоб забезпечити територіальну цілісність та незалежність нашої країни. Нам не треба чужого, але і своє ми не віддамо.